Всім привіт! Мене звати Оля. Я студентка 4-го курсу Полтавського університету економіки і торгівлі, спеціальність маркетинг. За роки навчання в університеті я зрозуміла одну річ: маркетолог – це не просто професія, це стиль життя. Це те, що приносить не тільки гроші, але й задоволення. А під час карантину, який був ось недавно, я зрозуміла, що маркетолог стала самою популярною професією. Всі шукають, всі переходять з офлайну на онлайн. А для цього хто потрібні? Звичайно ж, ми. А також професія маркетолога дуже крута тим, що я можу працювати в будь-якому місці. Це що вдома, що в парку на лавочці, де завгодно. Ось навіть зараз я роблю пост для одного з моїх замовників. Тому я раджу всім поступати до Полтавського університету економіки і торгівлі на спеціальність маркетинг.